Катальпи в Тернополі висаджують уже третій рік поспіль. Наш клімат сприятливий для цих екзотичних дерев. Саджанці легко приймаються та й особливої турботи не потребують. У майбутньому влада міста планує замінити катальпами тополі, які у багатьох людей викликають алергію. Було прийнято рішення зробити алею файного міста в парку Топільчин. 24 березня перші 10 дерев посадили тут. Сьогодні ми запрошували всіх бажаючих, тернополян, громадські організації. Дякую тим, хто відкликнувся, хто прийшли допомогти нам. Ось, то, щоб зробити це нової алеї нашого міста. Катальпи дуже добре прижилися в Тернополі, їм підходить наш середовище, наш клімат. Вони мають гарний зовнішній вигляд. І є така ідея поступово ті тополі, які є алергічними, замінити їх на нові дерева, які будуть катальпи. Якщо хочете залишити після себе слід, посадіть дерево, адже воно вас обов'язково переживе, вважає український бард Олександр Смик. До озеленення міста долучається вже не вперше. Каже, особисто посадив більше 200 дерев. Це зараз за своє життя я вже перевів таку планку за 2000 дерев. Це особисто чи це, що ви долучали? Це особисто. То для мене це як це такий, знаєш, як особливий спосіб життя. Тобто, ну це є якраз спосіб життя людини, яка розуміє, що це після тебе лишиться. Якщо навіть дуже-дуже багато людей хоче їх вкрасти, або там зруйнувати, або зламати, все рівно дерево нас переживає. От, це вже психологія і ідеологія кожної людини. Це дуже символічно, що громадські організації спільно з владою висаджують дерева, особливо на цій алеї файне місто Тернопіль, тому нам дуже сподобалася ця ініціатива, тим більше це посадка дерев, це дуже корисна справа для міста також. Це катальпа бігнанії видна, вона дуже красиво цвіте і в нашому місті дуже гарно себе почуває, тому що ми вже не один рік проводимо висадження таких дерев і для того, щоб зробити наше місто більш красивим, вирішили також цього року залучити висадження оцих катальп. Катальпа походить із лісів Північної та Південної Америки. Індіанці майя вважали цю рослину деревом щастя. До Тернополя ж саджанці потрапили із розплідників Польщі та Закарпаття.